15 випадків коронавірусу зафіксували за останню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомляє голова обласної державної адміністрації Олександр Бондаренко. Коронавірус виявили у 4 жителів Дніпра, у 8 мешканців Кривого Рогу та по одному в Нікополі, а також в Нікопольському та Синельниківському районах. Загалом в області лабораторно підтвердили 1275 випадків коронавірусної інфекції. З них 1067 людей вже одужали, 26 померли. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 61 851 людина, в тому числі 4400 дітей, а також 8153 медичних працівника. При цьому загалом одужало 34 тисячі пацієнтів, а летальних випадків – 1551. Спалах коронавірусної інфекції серед священнослужителів у Дніпропетровському регіоні зафіксували з 17 по 22 липня. Про 15 випадків у 5 відділеннях релігійної організації повідомляють і в обласній раді. Серед захворілих – 6 госпіталізовані, інші перебувають в самоізоляції. Контактних осіб ще встановлюють, проте вже 29 контактів встановили. 9 із них позитивні, тобто інфіковані. Якось воно так все стається, ну, навіть дуже дивно. З багатьох причин, тому-то і, чесно кажучи, коментарів немає. Це не тільки в Преображенському соборі. Маємо зараз підвищення такої інфіцированості по деяких приходах. Преображенський собор, це мається на увазі зараз, де кілька випадків по Петропавловському собору. Ми маємо по Тихвинському монастирі, який є розташований на Чечерина. В цій ситуації потрібно з'ясувати контактних осіб, що дуже важливо про запобігання розповсюдженню епідемії і інфекції.